Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я буду розповідати про діагностику ІХС, а саме буду проводити такий невеликий майстер-клас по велоергометрії. Трішки зупинюся на історії. Перша згадка про кардіотренажер була десь датована початком 19 століття. Тоді кардіотренажер мав приблизно такий вигляд, як на картинці зверху, і був наче такий пристрій для греблі. Хайрік Клінгерт придумав перший велотренажер, але це був такий прототип просто велотренажера, це був як наче пристрій з педалями. Гастон Базарян придумав перший велоергометр, і Йонас Сандер удосконалив модель, враховуючи фізіологію та біомеханічні особливості. От на нижньому малюнку ми можемо подивитися, побачити, приблизно так виглядали раніше велоергометри. Хочу зупинитися на словах Роберта Брюса, що ви ніколи не купите старий автомобіль, не приїхавши на ньому і не переконавшись, як працює двигун на ходу. Те ж саме стосується і оцінки функції серця. Взагалі, золотий стандарт кардіореабілітації. Чому саме кардіореабілітації? Бо ми розглядаємо велоергометрію також дуже часто в аспекті кардіореабілітації. Це ергоспірометрія. Чому? Тому що вона дозволяє найбільш точно оцінити переносимість навантажень, оцінити прогноз хворих, включених в програму реабілітації, розрахувати індивідуально режим тренувань, і також оцінити ефективність тренувань. Ми можемо представити таке оснащення для тренувань. У нас сам велоергометр виглядає так, як справа, тільки в нас він оснащений додатково датчиком тиску, електродами для зняття ЕКГ та пульсоксиметром. Розповім, для чого ж проводимо ми ВЕМ. Для підтвердження передбачуваного захворювання. В нашому випадку це ішемічна хвороба серця. Для визначення профілю вже відомого захворювання, тобто ми можемо оцінити функціональний клас стенокардії, для оцінки ефективності лікування та реабілітації, для дослідницької роботи, а також в багатьох пацієнтів для визначення тактики подальшої лікування. Врахуємо абсолютні протипоказання. До них відноситься гострий інфаркт міокарда протягом перших 5 днів, тяжкі порушення серцевого ритму та провідності, тяжкі зміни опорно-рухового апарату, загострення супутніх захворювань, гостре порушення мозкового кровообігу, фракція викиду лівого шлуночка менше 35, дисекція аорти, внутрішньопорожнинне тромбоутворення і тромбоемболія легеневої артерії або інфаркт легень давністю до 3 місяців. Різні автори зазначають різні абсолютні протипоказання. Ми виділили такі найбільш актуальні, якими ми особисто користуємось. Відносні протипоказання – це гемодинамічно значущі, некритичні вади серця, в тому числі набуті, аневризми серця, судин, шлуночкові порушення ритму високих градацій на фоні терапії, тяжкі неконтрольовані надшлуночкові порушення ритму, епізоди АВ-блокади 2-го ступеня, серцева недостатність 2-3 функціонального класу в стадії субкомпенсації, гостре порушення мозкового кровообігу або інсульт в анамнезі, легенева гіпертензія, важка форма цукрового діабету, тиреотоксикоз, мікседема, виражене ожиріння, психози або виражені неврози, виражене варикозне розширення вен. Як ми рекомендуємо пацієнту підготуватися до велоергометрії? В день тестування не рекомендуємо палити, не приймати препарати, але це у випадку, якщо дозволяє конкретна клінічна ситуація пацієнта. Останній прийом їжі як мінімум за 2 години до велоергометрії і необхідно, це стосується в більшій мірі чоловіків, підготувати грудну клітку до накладання електродів, гоління за потреби, обробка розчином антисептика чи спиртовими серветками. Необхідно також забезпечити нам чіткий сигнал. Для цього треба уникати синтетичного одягу, звільнити кишені і тіло від електронних пристроїв, металевих ланцюжків, ременів з металевими елементами. Правильно встановити електроди і перебування самого велоергометру у зоні без виражених електромагнітних полів.
Як же нам правильно встановити електроди? Повинен бути дійсний срок придатності, знежирити поверхню, щільно прикріпляти, має бути достатня кількість провідного гелю і контрольований натяг провідників. Ми забезпечуємо таку методику проведення стрес-тесту на ВЕМ методом безперервного ступінчастого зростаючого навантаження. Швидкість 60 обертів за хвилину. Перша ступінь – це 25 Вт. Якщо це гострий інфаркт міокарда, вони виконуються навантаження 5 хвилин. Для всіх інших пацієнтів це 3 хвилини. Послідуючі ступені додають 25 Вт до попередньої, і після кожного ступеня проводиться замір частоти серцевих скорочень, артеріального тиску та ЕКГ і порівнюємо його з аналогічними вихідними даними. Далі збільшуємо навантаження до появи клініко-електрокардіографічних ознак неадекватності навантаження. Після завершення проби в періоді реституції аналізуємо параметри до повного відновлення відповідно до вихідних даних. Які ж є клінічні критерії зупинки проби? Коли нам потрібно зупинити пробу? Це напад стенокардії, зниження систолічного тиску більше ніж на 10 мм ртутного стовпчика від вихідного рівня або відсутність його підвищення в разі зростання навантаження, артеріальний тиск більше ніж 220/130, виражена задишка, напад ядухи, запаморочення, нудота, сильний головний біль, заплутані відповіді на питання, блідість, ціаноз, відмова пацієнта від подальшого проведення проби. Це може бути страх або почуття дискомфорту, зокрема, дуже часто виникає в нетренованих пацієнтів почуття дискомфорту в ногах. І досягнення вікової субмаксимальної ЧСС. Які ж виділяють електрокардіографічні критерії зупинки проби? Як ми оцінюємо електрокардіограму? Звертаємо увагу на горизонтальне, косонесхідне, коритоподібне зниження сегмента СТ на 1 мм та більше, елевацію сегмента СТ на 1 мм. Депресію сегменту СТ в відновлювальному періоді написано, що визначається не всіма авторами, проте ми звертаємо на це увагу. Часта екстрасистолія, пароксизмальна тахікардія, миготлива аритмія, розвиток порушень артеріовентрикулярної та шлуночкової провідності, зміна QRS-комплексу, в тому числі перехід QRS у QS або інверсія чи реверсія зубця Т при діагностованій ІХС. Окремо опишемо результати проби, які ми маємо зазначити в висновку обов'язково. Негативна – це якщо випробуваний досяг вікової субмаксимальної ЧСС і у нього не виникло ні клінічних, ні об'єктивних інструментальних критеріїв ішемії міокарда. Сумнівна – при виконанні в пацієнта розвинувся больовий синдром, але без змін на ЕКГ, зміщення СТ до 1 мм, виявлені порушення ритму та провідності, відбулося зниження артеріального тиску на 20 мм і більше від вихідного рівня на висоті навантаження. І позитивна проба – це коли з'являються об'єктивні ознаки ішемії міокарда з одночасним нападом стенокардії або без нього. Хочу трішки представити клінічних випадків. Це скріншот ЕКГ на максимальному навантаженні нашого пацієнта, який раніше переніс інфаркт міокарда та захворів на коронавірус. Вже після того, як він одужав, десь через місяць провели йому тестування і зафіксували таку екстрасистолію, навіть можна сказати, типом бігемінії, і нам прийшлося зупинити це навантаження. Також випадок 2. Також пацієнт, який переніс гострий інфаркт міокарда, і цей інфаркт міокарда в нього стався на тлі захворювання на ковід, і вже десь через місяць він до нас прийшов на тестування, і ми побачили такі зміни. Але саме цікаве, що на максимальному навантаженні в нього з'явилася елевація, чітко видно від V4 по V6, діагностично значима, там є вже 2-3-4 мм. І також демонструю випадок депресії сегменту СТ на висоті навантаження. Це особливо в відведенні 2, 3, навіть АВФ з'явилася депресія. 1 мм є і негативні зубці Т. Дякую за увагу. Далі я хочу представити наш майстер-клас безпосередньо з реальним пацієнтом.
Спочатку представлю пацієнта нашого. Пацієнту нашому 36 років. Пройшов вже рік після гострого інфаркту міокарда, і ми проводимо велоергометрію з діагностичною метою. Ми попередньо підготовили грудну клітку і зараз безпосередньо приступимо до самої процедури. Зараз ми підключимо безпосередньо електроди. Допоможіть мені, перетримайте. Так краще тримайте. Тут спочатку підключаємо пояс, відрегулювати його довжину обов'язково. Все, закріпивши пояс, тепер перейдемо до прикріплення електродів. Електроди закріплюємо за стандартною схемою. Я в презентації її наводила. Це схема з нашої програми. Спочатку стандартні відведення, потім грудні. Провідники закріплюємо. Просимо також пацієнта вибрати собі зручну позицію. Тут ви можете відрегулювати висоту сидіння, вверх-вниз відповідно. На самому апараті є невеличкий екранчик, там буде показуватися частота ваших обертів. Ви крутите стандартно з частотою 60 за хвилину, 58-65 допускається. Так, вибираємо в програмі, ми вже знайшли нашого пацієнта, він у нас тестується не перший раз. Знаходимо стандартну пробу. Вона проводиться за стандартним протоколом Брюса. По 3 хвилини на 25 Вт збільшується навантаження за кожною ступеню. Продовжуємо. Визначаємо, чи адекватно підключені електроди. Тут ми бачимо, що ось поки що не крутіть, я вам скажу. Ми вам визначаємо отут на такій діаграмці, чи адекватно підключені електроди. Вони всі горять зеленим, це значить, що підключення адекватне, сигнал хороший. Тому можемо розпочинати велоергометрію. Ви поки що самі не крутите, я вам дам команду, коли варто почати. Добре? Вибираємо, щоб було все відведення. Попередньо знімаємо кардіограму стану спокою і вимірюється артеріальний тиск та частота пульсу. Ми її оцінюємо. Після того, як провели всі виміри, можемо починати навантаження. Починаєте крутити 55-60, щоб у вас було обертів. Якщо у вас з'являються якісь скарги, дискомфорт за грудиною, запаморочення, ви просто почуваєте себе погано, ви про все мені повідомляєте.
я вже казала, в пацієнта за шкалою Шепарда було розраховано максимальне навантаження та частота пульсу. Частота пульсу 156 за хвилину і навантаження 175 Вт. Як ви себе почуваєте? Нічого вас не турбує? Ні. Другу ступінь закінчує пацієнт, замірюється тиск, оцінює пульс, зміни на ЕКГ, запитуємо про самопочуття. Як у вас самопочуття? Як ви себе почуваєте? Нічого не турбує? Як себе почуваєте? Можете зараз на секундочку зупинитися? Ще? На секундочку. Просто не крутіть, мені треба діаграму побачити. Поїхали.
період реституції плавно виходимо з навантаження, хоча б 2-3 хвилинки пацієнт має покрутити педалі без навантаження, щоб різко не впав тиск. Тепер не крутіть, просто сидіть. Потрібно спостерігати до відновлення пульсу. Тут, в принципі, можна переглянути ще раз для себе. Етапах навантаження. І далі оформлення висновку. Отже, ми завершили нашу пробу. Пацієнт досяг своєї вікової субмаксимальної ЧСС. І на ЕКГ у відведеннях В5, В6 ми визначили незначну депресію до 1 мм. Можемо трактувати цю пробу як сумнівну і вона потребує верифікації. Після запису, після кожного пацієнта ми обробляємо велоергометр розчином антисептиком, пам'ятаємо про ковід, про інші захворювання. І, в принципі, на цьому все. Exercise is a very important core component of the cardiac rehabilitation because the exercise therapy is an essential part of this program and consumes more than 50% of the time spent in the therapeutic measures. This is true for the phase 2 cardiac rehabilitation, but also for phase 3 and the maintenance programs where exercise therapy even consumed more than 75% of the all therapeutic measures. We have numerous guidelines on exercise training in cardiac rehabilitation that have been published in the last decades. These are just a few numbers, maybe the most actual papers now published by the American Association and as well as by the European Association. And the newest paper are those of Ambrosetti in 2020 and also the German guideline that unfortunately is only published in German. But a very important paper for exercise training is also this paper from Luc van Hees, published in 2012, but it's still actual. The main objective of exercise training in cardiac rehabilitations are to improve symptom-free exercise tolerance, to improve the overall quality of life of the patients, as well as to positively influence the disease progression and prognosis. The core components of the exercise program is aerobic exercise training as one of the most important part of the training.
Then within the last decade, resistant training has come in as core component into this field. And we also have exercise to improve flexibility, agility, coordination and balance. And a very important part of the program, often neglected, is perception training, body awareness, practical skills of self-control. The results of recent meta-analysis have showed us that the prognostically favorable effects of the exercise-based cardiac rehabilitation are only to be expected if the exercise volume is sufficient. And so that the German guideline now recommend at least 36 exercise units should be completed as a part of the phase 2 rehabilitation program. During the cardiac rehabilitation, a total exercise volume of more than 1,000 minutes should be carried out with individually adapted exercise of any kind. In relation to a 3-week cardiac rehabilitation, as we have it in Germany, with 15 treatment days, this corresponds to a total training volume of at least 70 minutes per cardiac rehabilitation day. We have numerous meta-analyses on exercise-based cardiac rehabilitation for coronary patients with coronary heart disease, as well as with patients for heart failure. And I will first come into the results of this most recent meta-analysis for coronary artery heart disease. And this Cochrane meta-analysis show us that we can expect a clear, significant impact of exercise-based cardiac rehabilitation on cardiovascular mortality and hospital admissions. And the majority of the studies showed also a higher level of health-related quality of life in one or more domains following the exercise-based cardiac rehabilitation, always compared to control subjects. But this Cochrane analysis, only integrating randomized controlled studies, was not able to show a reduction in overall mortality. And another meta-analysis set the focus on total mortality as a primary endpoint. And this meta-analysis not only integrated randomized controlled trials, but also retrospective and prospective controlled cohort studies of high quality. And they were able to integrate 25 studies with more than 220,000 patients for their analysis. And here they were actually able to show what the Cochrane meta-analysis was not able to show, that we have a significantly reduced mortality after exercise-based cardiac rehabilitation compared to control. This is true for patients with after acute coronary syndrome, as well as for patients after CABG. They didn't find any effect of cardiac participation on secondary endpoint as non-fatal myocardial infarction, stroke, and hospitalization. The results of current meta-analysis for heart failure patients were not able to show any influence on mortality of the exercise-based cardiac rehabilitation. All the recently published meta-analyses have similar results, and none of them show reduction in mortality. But all these studies were able to show a significant reduction in hospitalization rate due to worsening the heart failure. And they were also able to show significant improvement in quality of life through the participation of the exercise-based cardiac rehabilitation. We have numerous studies and meta-analyses that have evaluated the impact of aerobic endurance training during cardiac rehabilitation. And this very good meta-regression analysis, integrating more than 7,553 patients into the analysis, were very powerful, able to show that we have a clear improvement of VO2 peak after the cardiac rehabilitation program compared to controls. And this was true for the patients with coronary artery disease as well as for those with chronic heart failure.
Resistant training was earlier very controversially discussed, but now we also have meta-analysis in this field. I will show it to you later when we come more in detail into this topic, that show us that resistant training alone or combined with aerobic training improves muscular strength, body composition, exercise capacity and mobility, especially in older patients. And this we have seen in patients with coronary artery disease as well as in patients with heart failure. And therefore, resistant training is now recommended as an additional exercise mode in addition to the endurance training. Exercise to improve flexibility, agility, coordination and balance should be part of every cardiac rehabilitation program. This is very important in order to maintain and regain the skills necessary to live an active lifestyle, to carry out the activities of the daily life, as well as to prevent falls and reduce the risk of injury from falls. Perception training is, as I told before, a neglected part of the rehabilitation programs. Not very often spoken about it, but actually for me it's even the most important part of the exercise training, and should be part of every exercise program with cardiac patients. Body awareness and practical skills of self-control form the basis for the patient's health competence and his ability to be physically active independently. So during the cardiac rehabilitation, we have to enable the patient to learn what exercise load he or she is able to tolerate, as well as his or her exercise limit are. And we have to help him to achieve a realistic judgment of and acceptance of his or her often considerably reduce exercise tolerance. So how do we do this? We can use the experience of subjective, like our objective symptoms, like walk scale or heart rate and breathing rate during the exercise to help the patient to recognize the symptoms you have to recognize, to estimate the relevance of these symptoms for the load achieved, to learn to perceive and observe local and systemic reaction, and to interconnect them to the objective action performed, and thus to perceive the limit of exercise tolerance in order to be able to recognize this. This is a very important part of the rehabilitation program, and it should be a part of every exercise session to integrate these skills into the program. The long-term goal must be to motivate the patient to change his attitude and take up regular physical activity and exercise training, and optimally to continue this for the rest of his life. So the result shows very importantly that already moderate physical activity levels compared to low physical activity levels have impact on overall mortality and non-cardiovascular mortality. High physical activity levels compared to low physical activity levels have a significant impact on overall mortality, cardiovascular mortality, non-cardiovascular mortality and cardiac events. So this shows how important it is to motivate our patients to be active after finishing the rehabilitation program or participating in maintenance programs. Overall, this is very important role of the cardiac rehabilitation to overcome cardiovascular and musculoskeletal limitations caused by often very long inactivity of the patients, to improve mobility, independence, psychosocial well-being, social and occupational reintegration, cardiovascular risk factor, and there to reduce the need for future home care that can be very expensive. Exercise training should always be prescribed on an
individualized approach after a careful clinical evaluation, including risk stratification and symptom-limited exercise testing. And these results, they form the basis for an individualized exercise prescription and also an appropriate exercise supervision. I have to know who is training with me and how I am able to work with the patients. Otherwise, everything is not. I'm not able to give the patients a good supervision. So the implementation of the exercise therapy always means starting with careful clinical evaluation. Based on the results of this clinical evaluation, I am able to set up individual objectives of the exercise program for the individual patients. And when I have the individual objectives, I'm able to formulate an individual exercise prescription and training protocol. And we always have to control the efficiency and how it works and for the patients and how we tolerate the program to be able to modify and adapt the exercise prescription to the special needs and maybe new needs of the patients. So the take-home message from this talk would be: exercise therapy is an exercise therapy is an essential part of the cardiac rehabilitation program and consumes more than 50% of the time spent on therapeutic measures. Core components are aerobic endurance training, resistance training, perception training, practical skills of self-control, and exercise to improve flexibility, agility, coordination, and balance. Results of current meta-analysis show a significant reduction in mortality, hospitalization rate, and quality of life through participation in exercise-based cardiac rehabilitations. Results of current meta-analysis further demonstrate a significant improvements in exercise capacity, mobility, body composition, and muscular strength through participation in exercise-based cardiac rehabilitation. Exercise therapy should be prescribed on an individualized approach after a careful clinical evaluation, including risk stratification and symptom-limited exercise testing. Thank you for the attention.